Живопис. У Коломиї презентували виставку робіт трьох львівських художників – Романа Яцєва, Нестора Бордуна та Анни Булкіної. Присвятили спільну експозицію Дню художника, який відзначають щорічно у другу неділю жовтня. Для художника Нестора Бордуна презентація виставки не в новинку. Він – учасник багатьох всеукраїнських та міжнародних арт-проєктів, численних персональних та колективних експозицій. Та зізнається, сьогоднішня виставка для нього особлива, адже сама Коломия – це місто його дитинства. Це рідне місто, можна сказати, тому що звідси походить моя бабця і дідом, моя мама. І, звичайно, своє дитинство я теж проводив великою мірою в Коломиї, тому це місто мені рідне, я себе чую тут прекрасно, як вдома. Для виставки Нестор Бордун підготував добірку робіт пейзажного живопису, які творив подорожуючи. Це речі, які я виконую в процесі етюдної практики. Вважаю, що це найбільш ширі моя частина творчості, тому що вона пов'язана, власне, із безпосередньою реакцією на середовище, в якому ми перебуваємо. В даному випадку я представляю лише два цикли. Це є цикл із невеличкою кількістю римських робіт і невеличкою кількістю парижських робіт. Всі міста мені теж дуже подобаються, і теж відчуваю себе там, як вдома, можна сказати. Не менш досвідчена художниця Анна Булкіна підготувала для виставки роботи різної тематики та періодів. Для неї це дебют у Коломиї. Останній класичний в мене напрямок – просто живопис. Я працюю фігуративізмом. Взагалі, я вважаю, що я малюю дуже прості речі. Вони є, насправді, їх малювати найцікавіше і найскладніше, як не дивно. На виставці презентовано роботи ще одного митця зі Львова – професора, кандидата мистецтвознавства Романа Яцєва. На презентацію особисто художникові не вдалося приїхати, однак він завітає згодом у виставкові зали Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. Сподівається мистецтвознавець Тарас Косович. Спільна виставка трьох дуже цікавих митців, науковців, педагогів. Про кожного з митців можна розказувати незмірно багато. Їх об'єднує спільна тематика осінь, цей джаз, який лунає, який звучить. Саме ця внутрішня тематика – джаз кольору. Загалом на виставці представлено понад 60 робіт. Присвятили експозицію Дню художника. Ольга Гериджук, Андрій Флоря, події НТК.